В умовах постійних викликів та загроз, таких як широкомасштабне вторгнення Росії в Україну, руйнування стабільної системи колективної безпеки, ядерний шантаж, тероризм, кібератаки, екологічні кризи та інші загрози, особливо актуальною та затребуваною постає спеціальність «Національна безпека». Україна та світ потребують висококваліфікованих фахівців, які зможуть забезпечити захист державних інтересів, безпеки населення, виявити та ефективно протидіяти різноманітним загрозам, в тому числі гібридним. В чому полягає унікальність навчання на спеціальності «Національна безпека» у Національному університеті «Острозька академія»? Освітньо-професійна програма, нові методики навчання, оновлені за рекомендаціями проєкту ЄС «Еразмус+», академічна протидія гібридним загрозам «ВАРН» та засновані на новітніх освітніх програмах європейських університетів-партнерів. Серед унікальних предметів, що вивчають студенти – управління національною безпекою, стратегічне планування та управління в безпековій галузі за стандартами НАТО, пропаганда та контрпропаганда, охорона державної таємниці, інформаційна безпека, кібербезпека тощо. Можливість отримання військово-облікової спеціальності першого офіцерського звання, сертифікати криміналіста, доступ до потужної науково-дослідної лабораторії досліджень гібридних загроз національній безпеці, що функціонує завдяки реалізації грантового проєкту «ВОРН». Можливість участі у міжнародних обмінних програмах та стажуваннях в Центрі інформації та документації НАТО в Україні, представництві Організації з безпеки і співробітництва в Європі ОБСЄ в Україні, окремих підрозділах Національної поліції, Збройних силах України, Національному інституті стратегічних досліджень при президентові України, викладачі спеціальності, експерти та практики зі сфери національної безпеки, зокрема Служба безпеки України, Міністерства оборони України, громадського сектору, аналітичних центрів тощо. Фахівці, залучені до професійної підготовки, пройшли стажування в рамках проєкту ЄС «ВАРН. Академічна протидія гібридним загрозам». Випускники можуть бути працевлаштовані на керівних посадах силових та спеціальних структур, антикорупційних агентств, безпекового сектору, державного та приватного бізнесу. Отримай знання та навички від кращих фахівців галузі, розвинь лідерські якості та знайди своє покликання. Приєднуйся до спільноти молодих та амбітних людей, які мають потенціал змінювати світ на краще. Національна безпека – тренд сучасної освіти. Захисти себе та своє майбутнє.